8 на годинниках. Далі говоримо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Троє українських військових загинули на сході країни. Напередодні ввечері бійці підірвались на невідомому вибуховому пристрої, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Де сталася трагедія та за яких обставин, поки не уточнюють. Загалом минулої доби зафіксовано 7 ворожих обстрілів. Окупанти вели вогонь з гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Обмін полоненими всіх на всіх між Україною та ОРДЛО має відбутися до кінця цього року. Про це напередодні домовилися під час саміту Нормандської четвірки у Парижі. Завершили зустріч близько опівночі. Яких іще результатів досягли, розкаже Олена Абрамович. Попри страйки та рекордні корки у Парижі, дороги навколо Єлисейського палацу, на диво, вільні. Тут посилені заходи безпеки і поліція готова у будь-який момент дати дорогу кортежу. Усі учасники нормандського формату прибули на зустріч вчасно. Спочатку французький президент Еммануель Макрон зустрів на ганку Єлисейського палацу німецьку канцлерку Ангелу Меркель, потім Володимира Зеленського, а тоді вже Путіна. Та хоч і почали тоді, коли було заплановано, завершили значно пізніше. Підсумкова прес-конференція анонсувалась о 19-й за Парижем, проте розпочалась за півгодини до півночі. Першим слово взяв господар зустрічі Еммануель Макрон. Він детально переповів хроніку останніх подій на Донбасі і розказав, як важко та важливо було домовитись про цю зустріч. Відразу ж проанонсував і наступну. Ми також просили, щоб наші міністри закордонних справ та дипломатичні радники протягом наступних 4 місяців працювали над безпековими та політичними умовами, включаючи організацію місцевих виборів з метою проведення нового саміту у форматі Нормандії протягом 4 місяців, щоб завершити цю роботу. Про необхідність проведення виборів на території ОРДЛО згадала й Ангела Меркель. Проте наголосила, вони мають відповідати українському законодавству. Привітала Україну за визнання формули Штайнмаєра, у якій окреслені умови для голосування, і підсумувала, розмова була ефективною. Скажу відверто, попереду ще багато роботи. Але у мене після сьогоднішньої зустрічі відчуття, що є добра воля на вирішення складних питань. І ця добра воля зазвичай необхідна, аби вирішувати складні політичні проблеми. І в цьому сенсі я можу сказати, що з огляду на всі проблеми, які ми бачимо дуже реалістично, я насправді дуже задоволена зустрічю. Третім слово дали українському президенту. За його словами, питання виборів та відновлення контролю над українським кордоном були найскладнішими під час перемовин. Остаточно їх не узгодили. Проте вдалося домовитися про обмін полоненими. Країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Мова, щоправда, лише про українських в'язнів ОРДЛО і за списками, які визнають обидві сторони. Це, зокрема, 72 українця. Путін у своїй промові сфокусувався на необхідності безумовного виконання мінських домовленостей. Це і вибори до відновлення контролю на Донбасі, і зміни в українську конституцію. Володимир Зеленський зазначив, закон про особливий статус продовжить, але лише на рік. Повне розведення військ, яке пропонували усі інші учасники перемовин, відкинув і запропонував почати з 3 безпечних точок. Та нагадав принципові позиції. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушую як президент України, і з якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше, це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Не піде Київ і на жодні компроміси щодо своєї території. І Донбас, і Крим – це Україна, заявив Володимир Зеленський. З Парижа Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини Європейського бюро телеканалу «Інтер». Генасамблея ООН ухвалила 2 резолюцію щодо Криму. У документі закликали РФ вивести свої війська з Кримського півострова та припинити тимчасову окупацію території України. А також повернути Україні військове обладнання та озброєння, вилучене з 3 кораблів ВМС України – Бердянськ, Нікополь та Яникапу. За відповідну резолюцію проголосували 63 країни, проти – 19.
Співробітники Служби безпеки України викрили луганських посадовців на привласненні 10 мільйонів гривень. Цю суму виділила держава на розвиток інфраструктури в районі ООС. Чиновники разом із керівниками будівельних компаній переказували кошти на рахунки фіктивних фірм-субпідрядників, зареєстрованих у Харкові. Отримані прибутки відмивали через конвертаційний центр. Триває досудове розслідування. Багатостраждальний Світловодськ на Кіровоградщині досі мерзне. Людям обіцяли тепло до 27 листопада, потім до 5 грудня, але дата так і залишається відкритою, адже через масштабний прорив зупинилася найбільша місцева котельня. А енергія утворюється внаслідок яких реакцій? Розщеплення, так? Розщеплення речовин. У верхньому одязі з обігрівачем навчаються старшокласники 10-ї школи. Опановують матеріал, який мали посвоїти ще після осінніх канікул. Але через проблеми з опаленням діти більше місяця сиділи вдома. Значить, тут енергії немає, у нас батареї зовсім холодні, тому що наша котельня знову зупинилася і не працює. У нас в класі тепло завдяки тому, що світить сонечко через вікна. Включаємо обігрівачі і тому в такому разі можемо проводити уроки. Приватна компанія «Світловодськ Побут» обіцяла відновити теплопостачання по всьому місту ще 5 грудня. Щоправда, з 8 міських шкіл холодно нині щонайменше у 4. І після чергового пориву на 3-й котельні управління освіти відновило навчання лише у випускних класах. Частково вони опановують матеріал у тих навчальних закладах, де є опалення. На подачі дома 31 градус. Як він може бути? Це на подачі дома 31, а мені, я знаю, що було на подачі взагалі на котельні 30, але ж повинна бути обратка 30. А у них на подачі 30. З обігрівачем дома 15-16. От так і живемо. Через аварію на 3-й котельні без обігріву залишились більше 100 багатоквартирних будинків. Де стався цей порив і коли його ліквідують, у Світловодськ-Побуці чітко сказати нам не змогли. Директор виїхав разом із аварійною бригадою на роботи. Така порив стався в суботу на неділю. Тільки поїхали? Ну, всі ж вихідні. Так, надзвичайна ситуація. Без коментарів. Я в горщиці. Не знають і в міськраді, коли ситуація зміниться на краще. Причина пориву, кажуть чиновники, зношеність мережі. В її реконструкцію Світловодськ-Побут не вклав ні копійки. Зараз у місті із 5 котелень повноцінно працюють 3. Та й вони будь-якої миті можуть зупинитися. Під'їжджають інвестори на наше запрошення щодо встановлення модульних котелень на мікрорайони, на заклади соціальної сфери, на медичні заклади. Вже ми починаємо цей процес. Нарешті запізненням, але він хоч починається. Тим часом мешканці Світловодська масово пишуть заяви на відключення від централізованого теплопостачання. Люди хочуть перейти на автономне опалення. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. Туреччина готова ввести війська в Лівію, щоб зупинити громадянську війну, яка триває в країні ще з 2011 року. Про це заявив Таїп Ердоган в ефірі турецького телеканалу. За його словами, Анкара готова надати будь-яку допомогу уряду в Триполі, аби не допустити схожої ситуації із Сирією. Також Ердоган зазначив, що обговорить із Путіним можливі варіанти розв'язання конфлікту між сторонами, що воюють у Лівії. Попри санкції Всесвітньої антидопінгової організації, Росія проведе у себе матчі футбольного Євро-2020. Адже Європейська асоціація футболу має інші стандарти, аніж ВАДА, і під обмеження не потрапляє. Про це повідомили в антидопінговій агенції. Напередодні вона усунула Росію від участі у міжнародних спортивних змаганнях на 4 роки. При цьому російським чиновникам заборонено навіть відвідувати міжнародні турніри. Цьому передував гучний скандал у світовому спорті. Росіяни, звідома найвищого керівництва, замінювали допінг-проби своїх атлетів на чисті під час зимових Олімпійських ігор у Сочі 2014 року. Австралія готується до небувалої спеки. Нині там температура вище 40 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, позначка на термометрі зростатиме у Північних Штатах. Також очікують сильні вітри, що може загрожувати зеленому континенту новими пожежами. Наразі на території понад 100 займань. Нагадаю, пожежі в Австралії тривають уже понад 2 місяці. Вони забрали життя 6 людей.
Нова робота відомого художника Бенксі прикрасила англійське місто Бірмінгем. Свій арт вуличний митець виклав у соцмережі. На ролику бездомний лягає на лавку, потім камера від'їжджає назад, і глядач бачить, що лавку несуть олені, як санчата Санта-Клауса. Одразу по завершенню зйомки перехожі почастували безхатченка смаколиками. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося менш ніж за годину. Чекатиму на вас рівно о 9:00.